Драма феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» – це гімн єднання людини і природи. Щира лірично-трагедійна драма – пісня про велич духовного, про порив людини до щастя, про складні болісні шляхи до нього, до реалізації високої мрії. У постановці аматорів театрального мистецтва Палацу культури «Мінерал» «Лісова пісня» – це історія про глобальне кохання та повсякденні проблеми, про нереальні почуття та реальну залежність від обставин, про нерозуміння між людьми та цілковите розуміння між істотами, не пораненими сірою буденністю. Те, що вдалося зробити на Калузькій сцені Палацу культури «Мінерал», не можна назвати шедевром. Це просто стан душі кожного, хто на цій сцені. За словами головного режисера-постановника, декоратора та дизайнера костюмів, директора Палацу культури «Мінерал» Алли Терещенко, вистава «Лісова пісня» – щасливий збіг обставин і персоналій, а команда, що працювала над постановкою – це яскраві митці сучасного калузького арт-простору. Ідея створення цієї вистави виникла вже давним-давно, але вона чекала свого часу, власне, для того, щоб знайти Лукаша, знайти Мавку, знайти тих героїв, без яких ця вистава просто би не виглядала би такою ж повноцінною. Оксана Лисаник та Віталій Смій, актори театру «Прем'єра», що втілили образи Мавки та Лукаша, надчутливі приймачі та транслятори смислів, що змусили поринути кожного глядача у бурхливий чуттєвий світ української міфології. Мені випала така честь зіграти. Справді, дуже натхнено, напевно, і нереальну істоту, таку, яка і любить, яка кидається в крайнощі. Якщо любить, то любить, а якщо вже так сталося, то на смерть іде, до кінця. Мені ця роль надзвичайно цікава. Лукаш надзвичайно неординарна постать. Насправді він працьовита людина, роботящий, але водночас він не вірить в те, що є така дівчина, існує нереальна істота, можна сказати, істота, як Мавка. І він ще до фіналу самого він так і не повірив. Головна героїня, дитя природи Мавка, живе за такими законами духовного максималізму, за якими ніхто з персонажів жити просто неспроможний. І її роль для Оксани Лисаник дуже близька. Ну, по характеру, це мій персонаж, тому перевтілитись було. Ну, не можна сказати, що дуже легко, але це була я. Глядачу було приємно, моторошно, трепетно і гаряче від емоцій, які принесли в дар калузькі аматори театральної сцени. Сюжет «Лісової пісні» актуальний і сьогодні. Під масками містичних персонажів ховаються реальні люди. Тому вистава проймає до глибини душі, змушує переживати разом з персонажами, провокує думки і займає почуття. Здається, що перед тобою привідкрили завісу і дозволили торкнутися до чогось вічного. Тому не дивно, що після перегляду залишається присмак ностальгії. І просто трапилися мені на очі, і для душі підійшли ті люди, яких я побачила в цій ролі, і їм щиро дякую, що вони, будемо сказати, мої творчі зусилля і творче бачення втілили з повною мірою і навіть більше. Вони відчули те, що відчувала я, коли хотіла, щоб ця вистава була на цій сцені. У калузького глядача вистава залишила лише позитивні враження. Високий рівень акторської гри, емоційна забарвленість, наближеність до реальності. Кожен присутній пропустив крізь своє серце давню, але таку прекрасну історію кохання Мавки та Лукаша. А нагородою для аматорів Палацу культури «Мінерал» стали бурхливі оплески калушан. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал «Раї».